Марк Твен Пригоди Тома Сойера Читає Вікторія Ткачук Для каналу Світ Казок. Розділ 25 ПОШУКИ закопаного скарбу. В житті кожного нормального хлопчика настає пора, коли він зазнає непереможного бажання копати землю, щоб знайти сховані скарби. Це бажання охопило одного дня і Тома. Він вирушив шукати Джо Гарпера, але не знайшов його. Потім він подався до Бена Роджерса, але той пішов ловити рибу. Нарешті натрапив на гека Фіна. Гек кривава рука, отой відгукнеться. Том повів його в таке місце, де ніхто не міг їх підслухати, і там відкрив йому свої наміри. Гек погодився. Гек був завжди згодний взяти участь у кожній справі, яка обіцяла розвагу, і не потребувала грошових витрат. Часу в нього було так багато, що він навіть не знав, де його подіти, і, звичайно, не міг би сказати, що його час гроші. Де ж ми будемо копати? спитав гек. О, майже всюди. А хіба скарби всюди сховані? Звісно, ні, геку. Вони закопані в різних місцях, іноді на островах, іноді в скринях, під самим кінцем гілки старого дерева, саме в тому місці, де тінь падає опівночі. Але найчастіше під будинками, де живуть привиди». А хто ж закопує? Розбійники, звісна річ. А ти думав хто директори недільних шкіл? Не знаю. Коли б я був на місці розбійників, то я б грошей не закопував, я б тратив їх і веселився. Я теж, але розбійники так не роблять вони завжди закопують їх у землю. А потім повертаються за ними. Ні, вони гадають повернутися, але потім здебільшого забувають прикмети. Або ж помирають, і ось минає довгий час, а скарби лежать там та іржавіють, а потім хтось знаходить старий пожовклий папірець, де зазначено прикмети скарбу, та й папірець цей треба розшифровувати цілий тиждень, бо в ньому здебільшого закарлючки та іерогліфи. -що? Іерогліфи, різні малюнки, кривульки, що начебто нічого не означають. А ти знайшов такий папірець, Томе? Ні. А як же ти пізнаєш прикмети? Не треба мені ніяких прикмет. Розбійники завжди закопують скарби під таким будинком, де живуть привиди, або на островах, або під зогнилим деревом, одна гілка якого стирчить над землею. Ми вже трохи пробували копати на Джексоновім острові, і ще раз можемо спробувати. Старий будинок доводиться нечиста сила, за річкою, І ще є там купа дерев з сухими гілками. А скарб є під кожним деревом. А чого захотів? Звичайно, ні. То як же ти довідаєшся, під яким копати? Будемо копати під усіма. Слухай, Томе, це ж забере ціле літо. То й що? А уяви собі, що ми знайдемо бронзовий казан з цілою сотнею доларів, покритих іржею, або зогнилу скриню, повну брильянтів. Як це тобі сподобається? Гекові очі заблищали. Це здорово, цього мені вистачить на все моє життя. Ти дай мені тільки моїх сто доларів і не треба мені ніяких брильянтів. Гаразд, але можеш бути певний, що я не кину брильянтів. Деякі з них коштують по двадцять доларів штука, і навряд чи є хоч один, що коштував би менше, ніж долар. Невже? Слово честі, кожний це тобі скаже. Ти хіба ніколи не бачив брильянтів, геку? Ні, щось не пригадую. А в королів цілі гори брильянтів. То я ж не знайомий з королями, Томе. Ще пак, от коли б ти поїхав до Європи, то бачив би цілу купу королів, так і стрибають. Так таки й стрибають? Та ні. Навіщо їм стрибати? А що ж, ти сказав, вони роблять. Чу, я хотів тільки сказати, що їх в Європі скільки завгодно. Навіщо їм стрибати? Вони там швендіють, як щось звичайне, як у той горбатий Річард. Річард? А як його прізвище? Нема в нього ніякого прізвища. У королів ніколи не буває прізвищ, тільки ім'я. Та ну, не буває. Може, їм і подобається, щоб їх звали як негрів, одним тільки ім'ям, але це мені зовсім не до смаку. То скажи, Томе, де ми будемо копати? Та ще не знаю. Хіба почати з того старого гіллястого дерева, що стоїть на пагорку за річкою? У нього якраз одна гілка суха. Гаразд. Вони дістали скалічене кайло та лопату і вирушили в похід. Іти треба було три милі. Прийшли вони червоні, захекані і розтяглися в холодку найближчого ясена, щоб відпочити й покорити. Мені це подобається, сказав Том. І мені. Слухай, геку, а якщо ми знайдемо тут скарб, що ти зробиш своєю часткою? Ого, я щодня купуватиму пороги з м'ясом і склянку содової води, а коли приїде цирк, ходитиму щодня до цирку. Ото вже весело поживу. Ну, а ти нічого не відкладеш про запас. Відкладати? Навіщо? Як навіщо, а щоб вистачило на майбутній рік? О, це ні до чого. Коли я не витрачу грошей, все одно батько повернеться колись додому і забере їх. А вже після нього не поживишся, будь певний, все очистить. А що ти зробиш своєю часткою, Томе? Я куплю барабан, шаблю, червону краватку, бульдога цуценя і одружуся. Одружишся? А вже ж. Томе, ти, ти з глузду з'їхав? Почекай, побачиш. Нічого без глузді, що ти не міг видумати, Томе. Подивись на мого батька і мою матір. Адже вони билися зранку й до вечора, воювали. Я пам'ятаю це, добре пам'ятаю. Дурниці, та, з якою я одружуся, не битиметься. А про мене, Томе, то вони всі однакові. Всі вони ладні відшмагати чоловіка. Ні, те це краще обміркує як слід. Кажу тобі, обміркуй, як звать дівчисько?» Вона зовсім не дівчисько, а дівчинка. Та все одно той говорить дівчисько, а той дівчинка, хто як хоче, так і каже. І те, і те правильно, а як же її збудь, Томе? Я скажу тобі колись, не тепер. Гаразд, як знаєш, тільки коли ти одружишся і буду зовсім самотній. Ні, навпаки, ти переїдеш до нас і ми житимемо всі трьох, а тепер годі валятись, давай копати. Вони працювали з півгодини, навіть спітніли, але нічого не знайшли. Покопали ще з півгодини, знову ніяких наслідків. Нарешті гек сказав Ну, вже скарби завжди закопують так глибоко. Іноді не завжди і не всі. Ми, мабуть, не в тому місці копаємо. Вони знайшли інше місце і знову почали копати. Тепер робота йшла не так швидко, але все ж таки просувалася вперед. Вони мовчки працювали деякий час. Потім гек перестав копати, сперся на лопату, витер рукавом великі краплі поту з лоба і сказав Де ми копатимемо далі, як закінчимо тут. Я думаю, чи не спробувати під тим старим деревом у там на Кардівській горі, за будинком будови. По моєму, це місце придатне, та тільки чи не відбере від нас скарбу вдова, га, Томе, це ж на її землі. Відібрати в нас скарб, хай тільки спробує. Скарб належить тому, хто його знайшов. Байдуже на чиїй це землі. Гек заспокоївся. Вони копали далі. Невдовзі гек сказав Під три чорти. Ми, мабуть, знову не на тому місці копаємо. Як ти думаєш? Це дивно, геку, дуже дивно. Я не розумію. Іноді відьми заважають, по-моєму, це вони. Отакої От відьми в день нічого вдіяти не можуть. Справді, я про це й не подумав. О, тепер я розумію, в чому річ. Ну й дурні ми з тобою. Адже ж треба спочатку знайти те місце, куди тінь від гілки падає якраз у півночі і там копати. А що б тебе? Значить, весь час ми працювали, як ідіоти, марно. А тепер, чорт, забери, доведеться ще раз йти сюди вночі та й далеко ж йти сюди. Ти зможеш вибратися з дому? Та вже якось виберусь. Треба це закінчити неодмінно сьогодні ж уночі, бо коли хтось побачить ці ями, то миттю догадається, що тут робилося, і сам відкопає скарб. «Гаразд, я прийду до тебе під вікно і нявкну. Згода, сховаймо інструменти в кущах. Вночі, близько дванадцятої години, хлопці прийшли до того самого дерева, сіли в затінку і стали чекати. Місце було дике, а час такий, який здавна вважається страшним. Духи шепотіли в листі дерев, привиди визирали з-під пнів, вдалині глухо загавкав собака. Йому відповіла сова своїм зловісним криком. Хлопці були пригнічені і розмовляли мало. Згодом вирішили, що вже дванадцята година. Вони помітили, куди падає тінь, і стали копати. Їх надихала надія. Працювати стало куди цікавіше, і старанність їхня зростала. Яма ставала дедалі глибшою, і щоразу, коли лопата вдарялась в щось тверде, у них тьохкало серце. Але щоразу їх чекало розчарування то було коріння чи камінь. Нарешті Том сказав Знов не те місце Геку, ми знову помилилися. Та як же ми могли помилитися? Ми почали точнісінько там, куди впала тінь. Я знаю, але не в цьому річ. А в чому? «Та ми ж тільки приблизно вгадали час. А може, тоді було занадто пізно або занадто рано. Гек кинув свою лопату. Це правда, сказав він. Ось у чому річ, доведеться нам це залишити. Ми ніколи не вгадаємо точно час. До того ж надто вже страшно, всякі відьми й привиди нишпорять навкруги. Мені весь час здається, ніби щось стоїть за спиною. І я боюся обернутися, бо, може, інші стоять попереду і чекають лише, аби я озирнувся. Весь час у мене мороз поза шкурою дере. І мені, моторошно, геку. Коли ховають гроші під деревом, то майже завжди кладуть поблизу мертв'яка». Щоб він стежив за ними. Господи, а вже ж, Я часто чув про це. Ні, Томе, знаєш, щось мені не хочеться возитися з мертв'яками. з ними завжди в біду вскочиш. Та й мені не хочеться їх турбувати, Геку, уяви собі, що він висунув свій череп і скаже щось. Годі, Томе, це жах. А Отакий жах, Геку. Погано я себе почуваю. Слухай, Томе, ходім. спробуємо копати ще деінде. Горазд, може, так буде й краще. А куди ж ми підемо? Том подумав трохи і сказав он туди, в той будинок, туди, де привиди. Та цур йому, не люблю я привидів, Томе. Ще гірше за мертвяків. Мертвяк, може, й скаже щонебудь, але принаймні не швендяє навколо тебе в савані і не заглядає просто тобі в обличчя, не клацає зубами, як це привиди роблять. Я б такої речі не витримав Томе, та й ніхто не витримає. Так, але геку, привиди блукають тільки вночі. Вони не завадять нам купати вдень. Воно то так, але ти чудово знаєш, що люди і вдень не заходять у такі будинки, не тільки вночі. Це більше тому, що люди взагалі не люблять ходити в ті місця, де кого небудь зарізано або вбито. Але ж біля цього будинку і вночі нічого не видно, тільки синій вогник блимає іноді з вікна, а справжніх привидів нема. Слухай, Томе, якщо ти десь побачиш, що блимає блакитний вогник, ти вже можеш об заклад битися, що тут і привид поблизу, ти сам подумай адже ж ніхто, крім привидів, не вживає блакитного вогню. Це так, а проте вони вдень не ходять. то чого ж нам боятися? «Гаразд, коли хочеш, покупаємо і там, тільки все таки небезпечно. Тим часом хлопці зійшли з пагорка. Посеред долини, освітленої місяцем, самотньо стояв зачарований будинок. Паркан навколо нього давно розвалився, ганок заріс бур'яном, демар упав, у вікнах не було шибок, ріжок даху провалився. Хлопці довго здалеку дивилися на занедбаний будинок, чекаючи, що ось ось у вікні майне блакитний вогник, і розмовляли пошепки, як і слід розмовляти вночі в таких зачарованих місцях. Потім звернули праворуч, далеко обійшли жахливий будинок і повернулися додому лісом по другому схилу Кардівської гори. Розділ 26. СКАРБ викрали розбійники. Наступного дня щось о 12 годині, хлопці знов прийшли до сухого дерева. Вони хотіли взяти свої інструменти. Том нетерпляче поспішав до зачарованого будинку. Гек нібито теж поспішав, але не дуже. Потім він сказав Слухай, Томе, ти знаєш, який сьогодні день? у думці перерахував дні тижня і здивовано глянув на товариша. Ой-ой, ой а -ой -ой, я й не подумав про це, геку. Я теж не подумав, а це раптом пригадав, що сьогодні в нас п'ятниця. Бодай йому. Ось як треба остерігатися, геку. Ми могли б ускочити в халепу, коли б почали таке діло в п'ятницю. Могли б. Скажи краще, неодмінно вскочили б. Може, й бувають щасливі дні, але в усякому разі не п'ятниця. Кожен дурень це знає, ти не перший це взнав, геку. Та хіба ж я кажу, що я перший, та не в самій п'ятниці тут річ? Сьогодні вночі я бачив страшенно поганий сон, пацюки. Ну, пацюки це певна прикмета на біду, а вони билися між собою? Ні. Ну, це ще добре, геку. Коли пацюки не б'ються, це означає тільки, що лихо десь поблизу. Треба тільки пильнувати, щоб не потрапити в біду. Залишимо цю справу. Сьогодні ми не копатимемо, краще пограємося. Ти знаєш Робін Гуда, геку? Ні, хто та такий Робін Гуд? О, це один із найславетніших людей, які тільки жили коли небудь в Англії. Ну, найкраща людина, розбійник. Здорово, хотів би я бути ним, а кого він грабував? Тільки шерифів, попів, багатіїв, королів і тому подібних, але ніколи не кривдив бідних, він любив бідних і завжди ділився з ними по совісті. «О, мабуть, гарною людиною він був. Та вже можеш бути певний другої такої благородної людини і на світі ніколи не було. Тепер таких людей зовсім нема, правду тобі кажу. Прив'яжи Робінгуду одну руку, він другою рукою відлупцює кого завгодно. А з свого тисового лука він влучав на віддалі півтори милі в десятицентову монетку. Що це таке тисовий лук? Не знаю, мабуть, якийсь особливий. А коли Робін Гуд поціляв тільки в край монети, він сідав і плакав і, звичайно, лаявся. Так от, пограємося в Робін Гуда, це чудова гра, я навчу тебе. Згода. Вони гралися в Робінгуда аж до вечора, час од часу жалібно поглядаючи на зачарований будинок і розмовляючи про те, що чекає на них завтра. Коли сонце почало заходити, вони пішли додому, ступаючи по довгих тінях дерев і незабаром зникли в лісі на Кардівській горі. У суботу, невдовзі після 12-ї години дня, хлопці знову були біля сухого дерева. Вони покурили і поговорили, лежачи в холодку. Потім покопали трохи у вчорашній ямі, не дуже сподіваючись на успіх. Копали вони тільки тому, що, як запевняв Том, частенько люди вже зневіряються, коли до скарбу лишається не більше як 5-6 дюймів. А тоді приходить хтось інший, копне разок лопатою і готово бере собі весь скарб. Але й цього разу їхня робота була даремна, і хлопці, поклавши лопати на плечі, пішли далі, усвідомлюючи, що вони не жартували з долею. Сумлінно зробили все, що потрібно для шукачів скарбу. Коли вони підійшли до зачарованого будинку, мертва тиша, що панувала там під палючим промінням сонця, здалася їм зловісною і моторошною, а саме місце безлюдним і покинутим. Хлопчики не зразу наважилися увійти. Потім підкралися до дверей і, тремтячи, зазирнули всередину. Вони побачили кімнату, зарослу травою, без підлоги, без штукатурки. Вікна без шибок, старовинний комен, зруйновані східці, всюди звисало старе павутиння. Хлопці тихенько війшли, і серця у них калатали, говорили в непошепки, сторожко прислухаючись до найменшого шуму, напружуючи м'язи, ладні на випадок чого дати драла. Та потроху хлопці звикли, і страх їхній минув. Вони зацікавлено розглядали все довкола, дивуючись із власної сміливості, і водночас пишаючись нею. Потім хлопці захотіли подивитися, що на горі. Це означало до деякої міри відрізати собі відступ, але вони стали під'юджувати один одного і, зрештою, кинули свої інструменти в куток і пішли східцями вгору. І там була та сама пустка. В одному кутку вони знайшли комору, яка обіцяла таємниці, але в коморі нічого не було. Тепер вони зовсім підбадьорились і цілком опанували себе. Вони вже хотіли зійти вниз і почати роботу, аж раптом тс. вимовив Том. Що таке? прошепотів гек, пополотнівши з переляку. Цс! Там, ти чуєш? Еге, ой-ой-ой, тікаймо. Сиди тихо, не диш, вони йдуть до дверей. Хлопці розтяглися на підлозі, притуливши очі до щілин між мостинами. Завмираючи від страху, ось зупинились, ні, йдуть, прийшли. Тихше геку, ні слова. О, Боже мій, і навіщо я пішов сюди? Увійшли двоє. Один із них був старий глухонімий іспанець, що його останнім часом один чи два рази бачили в містечку, а другого хлопці не знали. Другий був брудний, обшарпаний, з дуже неприємним обличчям. Іспанець був закутаний у плащ. У нього були волохаті білі бакенбарди, довге сиве волосся спускалося з під його сомбреро, очі прикривали зелені окуляри. Коли вони війшли, другий і щось пошепки розповідав. Обидва сіли на землю поряд обличчям до дверей, спиною до стіни, і другий вів далі своє оповідання. Помало він забув про обережність і почав говорити голосніше. Ні, сказав він. Я все обдумав і мені це не подобається. Небезпечно. Небезпечно, промимрив глухонімий іспанець на превелике здивування хлопців. Ехти, Бевзю. Цей голос змусив хлопців затремтіти. То був голос індійця Джо, запанувала мовчанка. Потім Джо сказав куди небезпечніше було те, друге діло. Однак удалось і воно. То зовсім інша річ. То далеко звідси, і ніякого житла не було поблизу. Ніхто не дізнається, що там працювали ми, якщо наша справа провалиться. Далеко небезпечніше приходити сюди вдень, хто тільки побачить нас одразу запідозрить щось лихе. Знаю, знаю, але ж не було поблизу іншого придатного місця, де б сховатися після цього ідіотського діла. Мені взагалі хочеться залишити ці місця. Я ще вчора хотів вибратись. Але годі було й думати піти непомітно, поки ці кляті хлопчаки коперсалися там на пагорку, і весь час будинок був у них, як на долоні. Кляті хлопчаки знову затремтіли від страху, почувши ці слова. Яке щастя, що вони побоялися починати цю справу в п'ятницю і поклали собі почекати один день. У глибині душі вони шкодували, що не почекали цілий рік. Волоцюги дістали харчі й заходилися снідати. Довгенько поміркувавши, Індій Джо сказав Слухай, приятелю, іди вгору річкою, куди тобі треба, і чекай вісти від мене. А я зазирну ще до цього містечка. Ми зробимо цю небезпечну справу після того, як я добре все вистежу і переконуюсь, що все готове, а тоді в Техас, подамось туди разом. Другий пристав на це. Незабаром обидва почали позіхати на весь рот, і Індій Джо сказав до смерті спати хочеться. Тепер твоя черга вартувати. Він згорнувся клубочком на траві і незабаром захропів. Товариш штовхнув його разів зо два, і він затих. Нарешті і вартовий почав коняти. Голова його спускалась дедалі нижче. І ось захропли обидва. Хлопці полегшено зітхнули. Том прошепотів Тепер можна, ходім. Гек відповів Я не можу. Якщо вони прокинуться, я помру. Том умовляв, гек опирався. Нарешті Том поволі й тихенько підвівся і пішов сам. Але з першого ж його кроку розхитані дошки так страшно заскрипіли, що він присів на місці, напівмертвий від страху. Більше пробувати він уже не наважувався. Хлопці довго лежали, лічачи нестерпно, довгі хвилини. Їм здавалося, що час закінчився. І навіть вічність встигла вже посивіти, тому вони дуже зраділи, коли побачили нарешті, що сонце сідає. Один із волоцюг перестав хропіти. Індіє Джо підвівся, сів, оглянувся навколо, подивився на свого товариша, голова якого впала на коліна, і похмуро всміхнувся. Потім він штовхнув його ногою і сказав Вставай, оце то сторож, проте гаразд, нічого не сталося. То невже я заснув? Було трохи, було. Ну, приятелю, час нам вирушати. А що ми зробимо з грошима? Не знаю, хіба що залишити тут, як завжди, адже поки ми не рушимо на південь, нам вони не потрібні, а тягти на собі 650 сріблом чогось варто. Воно так і так, але вертатися сюди неохота. То нічого вночі прийдемо, як ходили весь час. Це буде краще. То слухай но, ну, друже, адже мені, може, ще не скоро випаде нагода зробити ту справу. Знаєш яку? Все може статися, а гроші в нас погано сховані. Краще закопаємо їх та глибше. Добра думка, обізвався товариш індійця і, перейшовши на той бік кімнати, став на коліна, підняв одну з задніх плит комена і витяг звідти мішок, в якому щось приємно дзенькнуло. Він витяг із мішка 20-30 доларів для себе і стільки ж для метиса. Той стояв навколішки в кутку і копав землю кривим ножем. Миттю хлопці забули всі свої страхи і свою біду, жадібними очима стежили вони за кожним рухом волоцюг. От щастя! Такого багатства вони і уявити не могли. 600 доларів цього досить, щоб зробити багатими шестеро хлопців. Скарб був ось тут. Тепер не треба гадати про те, де копати. Вони щохвилини штовхали один одного ліктем, і кожен розумів, що ці красномовні поштовхи означали. Ага, тепер ти задоволений, що ми залізли сюди? ніж метиса вдарив у щось тверде. Ага, сказав він. Що там таке? спитав його товариш. Гнила дошка, ні. Здається, скринька. Ану допоможи її витягти. Подивимось, що воно таке. Стривай, не треба. Я пробив дірку. Він засунув руку і негайно витяг її назад. Чоловіче, тут гроші. Обидва схилилися над жменою монет. То було золото. Хлопці на горі раділи не менш, ніж самі волоцюги. Приятель Джо сказав Ми його швидко викопаємо. Там, у кутку в траві, я бачив старе ржаве кайло. Він побіг і приніс лопату й кайло, залишені хлопцями. Інді Джо взяв кайло, критично оглянув його, похитав головою, пробурмотів щось собі підніс і почав копати. Скриньку незабаром витягли. Вона була невелика, вся оббита залізом і, очевидно, дуже міцна, поки час не підточив її. Кілька хвилин волоцюги шанобливо розглядали скарб. Ого го, там же тисячі доларів, друже сказав індієць. Кажуть, банда мирила якось улітку гуляла тут, зазначив незнайомий. Знаю, сказав індій Джо, іначебто це вони й сховали. Тепер тобі не треба робити тієї справи. Метис нахмурився. Ти мене не знаєш, сказав він. Та й про діло ти не знаєш усього. Це зовсім не грабіж. Це помста. І злостивий вогник блиснув у його очах. Мені потрібна твоя допомога, а коли покінчимо з цим, тоді й до Техасу. їдь додому, до своєї ненці дітлахів, і чекай вістей від мене. Добре, хай буде так, а з тим, що ми зробимо? Знову закопаємо. Так, несамовита радість на горі. Ні, ім'ям великого Сахема, ні. цілковитий вічай на горі. Я майже забув, на тім каялі була свіжа земля. Хлопці мало не вмерли з переляку. Звідки тут взялися це кайло й лопата? Звідки на них свіжа земля? Які люди принесли їх сюди і куди поділися ці люди? Ти чув щонебудь? Бачив ти кого-небудь? Що? Закопати ці гроші знову, щоб хто-небудь прийшов, побачив розриту землю і викопав їх? Не годиться, не годиться. Ми заберемо їх до мого барлога. Правильно, я про це й не подумав. До якого номер перший? Ні, номер другий під Христом. Перший не годиться, занадто помітний. «Гаразд, уже смеркає, скоро можна буде вирушити. Індієць Джо підвівся на ноги, підійшов до одного вікна, потім до другого. Обережно виглянув звідти, чи нема чогось підозрілого. Нарешті він сказав. Хто це міг принести сюди інструменти? Як ти гадаєш? Чи не сховались вони там на горі? Хлопці затамували подих. Індія Джо поклав руку на ножа, нерішуче затримався на хвилинку і потім пішов до сходів. Том і Гек згадали про комору, але сили зрадили їх. На східцях почулися важкі кроки. У розпачі хлопці ладні були вже стрибнути в комору. Аж раптом зогнилі дошки зламалися, і індія Джо впав додолу серед уламків сходів. Він підвівся, лаючись, його приятель сказав Чого було лізти, сидять, ну й нехай сидять, який нам клопіт. Якщо схочуть стрибнути вниз і вбитися до смерті, хто їм стане заважати? За чверть години буде зовсім темно, тоді хай вони женуться за нами, коли хочуть. Я готовий. А моя думка така хто б не приніс ці речі. А побачивши нас, ці люди уявили, що ми духи, або привиди, або ще щось таке. Присягаюся, що вони й досі тікають від нас. Джо бурмотів щось, але потім погодився з своїм приятелем, що до присмарку треба приготувати все в дорогу. Незабаром вони вислизнули з будинку в темряву і попрямували до річки своєю коштовною скринькою. Том і гек підвелись, ослаблі від переляку, але з радістю в серці. І довго дивилися вслід їм через широкі щілини в стінах будинку. Піти за ними? Ні, вони не підуть. Вони раді були, що спустилися на землю, не скрутивши в'язів, і пішли в напрямі до містечка іншою дорогою по горі. Дорогою хлопці мало розмовляли. Вони люто ненавиділи себе за свою необачність. Треба ж було принести сюди лопату й кайло. Якби вони цього не зробили, Інді Джо не мав би найменшої підозри, він закопав би срібло й золото і не повертався б, поки не здійснив би своєї помсти. А повернувшись, він на своє лихо побачив би, що гроші зникли. І нащо тільки вони принесли туди інструменти? Вони вирішили стежити за іспанцем, коли той знову прийде до міста і стане шукати нагоди виконати свою помсту. Може, таким чином їм пощастить діти за ним до номера другого, про який говорили волоцюги. Раптом страшна думка майнула в голові Тома. Помста, а що геку, коли він має на увазі нас? Ой, не кажи, відповів гек, завмираючи від страху. Вони довго говорили про це і, поки дійшли до міста, вирішили, що метис, очевидно, мав на увазі когось іншого, або, принаймні, говорив лише про Тома. Бо тільки Том давав проти нього свідчення на суді. Дуже дуже мало заспокоювала Тома думка, що йому самому загрожує небезпека. Він гадав, що в товаристві було б значно легше. Розділ 27. Тремтить І ВИСліджує. Пригоди цього дня мучили Тома всю ніч. Чотири рази він тримав цей коштовний скарб у своїх руках. І чотири рази скарб зникав, коли Том прокидався. Сон зникав і одночасно з пробудженням поверталося відчуття тяжкої дійсності. Лежачи вранці в постелі і пригадуючи подробиці своєї пригоди, Том помітив, що вона була якась невиразна і далека, ніби все це трапилося в іншому світі або дуже давно. Йому спало на думку, що, може, то йому тільки снилося. Надто вже багато було там золота. В дійсності такого не буває. Том ніколи не бачив навіть 50 доларів разом, і, як майже всі хлопці його віку з небагатих родин, він думав, що всі розмови про сотні та тисячі це тільки балачки, а насправді, мовляв, таких великих грошей зовсім не буває на світі. Він ніколи на хвилинку не уявляв собі, що хто небудь насправді мав таку велику суму, як 100 доларів чистою монетою. Якби дослідити його уявлення про скарби, то виявилося б, що ці скарби складаються зі жменьки мідних монет і зкубки якихось інших недосяжних, розкішних туманних доларів, але що більше він думав, то виразніше і незаперечніше вимальовувалися в його пам'яті подробиці пригоди. Зрештою, він став скалятися до думки, що це таки був не сон треба було б швидше перевірити і з'ясувати. Том нашвидку поснідав і пішов шукати гека. Гек сидів на кормі човна душу губки, спроквола бовтаючи ногами у воді. Вигляд у нього був дуже сумний. Том вирішив не питати гека про вчорашню пригоду. Якщо гек не заговорить про неї, значить, це був тільки сон. Здоров був, геку. Здоров. Хвилина мовчання. Томе, коли б ми залишили ці кляті інструменти під деревом, гроші були б у наших руках. Ну хіба ж це не жахливо? То це не сон. Значить, це не сон. А мені майже хотілося, щоб це був сон. Слово честі, хотілося. Який там сон? Та я про це, про вчорашнє. Я вже думав, що то приснилося. Приснилося. Коли б східці під ним не зламалися, ти побачив би, який це сон. Я теж цілу ніч бачив сон, цей чортів іспанець з пластером на оці ганявся за мною всю ніч. Бодай йому. Ні, не бодай йому. Треба нам знайти його і вислідити, де він сховав гроші. Томе, ніколи ми його не знайдемо. Таке щастя буває тільки раз у житті. Прогавив і пропало, а я б таки дуже злякався, коли побачив цього метиса. Ну, я теж, а все ж таки я хотів би його побачити і вислідити аж до номера два. Номер два, ось воно що. Я про це думав, але ні до чого не додумався. Як ти гадаєш, що це таке? Не знаю, щось дуже хитре. Слухай, геку, може, це номер будинку? От такої? Ні, Томе, це не те. Де ж у нашому містечку номери на будинках? Воно таки так. Дай мені подумати хвилинку. О, це номер кімнати в корчмі, знаєш? Оце здорово. Тут тільки дві корчми, ми швидко відшукаємо. Побудь тут, геку, поки я прийду. Миттю Том подався до корчми. Він не хотів з'являтися на вулицях у товаристві Гека. Том повернувся за півгодини. Він довідався, що в кращій корчмі, куди він зайшов спочатку, в номері другому давно жив молодий адвокат. У гіршій корчмі номер другий був якийсь таємничий. Син корчмаря розказав Томові, що ця кімната була завжди замкнена. І що ніхто не входить і не виходить з неї в день, тільки вночі. Він не знав, чого це так, і сам був дуже зацікавлений. Син корчмаря думав, що кімната була зачарована. Між іншим, він помітив, що минулої ночі там горів якийсь вогонь. Ось про що я довідався, геку. Я певний, що це той самий номер два, який ми шукаємо. Я так гадаю, Томе, що ж нам робити? Стривай, подумаю. Том думав довго, нарешті він сказав. Ось що. Задні двері цього другого номера виходять у маленький завулок між корчмою і старим складом цегли. Постарайся дістати якомога більше ключів, а я поцуплю всі тічені. Першої ж темної ночі ми підемо туди і спробуємо відімкнути ці двері. А ти наглядай за індійцем Джо, бо він казав, що збирається зайти до містечка і ще раз пошукати нагоди здійснити свою помсту. Якщо ти побачиш його, йди за ним слідом. І коли він не піде до цього номера два, то це не те місце. Господи, як же я сам піду за ним. Та це ж буде вночі, він навіть і не побачить, а коли й побачить, то нічого не подумає. Гаразд, якщо темної ночі, то я, либонь, піду. Не знаю, не знаю, спробую. Якщо буде дуже темно, я піду за ним геку, а то, бува, він побачить, що не може здійснити свою помсту. І піде просто по гроші. Та воно, Томе, і так. Я піду за ним. Піду. Слово честі. Оце добре сказано. Тільки гляди, щоб не підвів Геку. А я вже не підведу. будь певний. Розділ двадцять У лігві ІНДІЦЯ ДжО. Цього ж вечора Том і Гек приготувалися до всього. До дев'ятої години вони блукали поблизу корчми. Один пильнував здалеку вхідні двері. А другий – двері що виходили в провулок. Ніхто не ввійшов до провулка і не вийшов звідти. Жодна людина, схожа на іспанця, не входила і не виходила з дверей корчми. Ніч мала бути ясною, і Том пішов додому, умовившись, що, коли стане темно, гек прийде під вікно і нявкне. Тоді Том вилізе з вікна і вони підуть пробувати ключі. Але ніч була місячна, і біля дванадцятої гек покинув вартувати. Та пішов спати в порожній діжці з під цукру. У вівторок хлопцям так само не пощастило, у середу теж, але в четвер ніч обіцяла бути темною. Том вчасно втік із дому, взявши бляшаний ліхтар своєї тітки і великий рушник, щоб прикрити ліхтар, коли буде потреба. Ліхтар він сховав у гековій діжці з під цукру, і обидва стали начати. Об одинадцятій годині корчму зачинили і погасили в ній світло. Іспанця не було видно. Ніхто не входив у провулок і не виходив звідти. Все йшло гаразд. Ніч була чорна, і тишу порушувало тільки зрідка далеке гримотіння грому. Том витяг свій ліхтар, засвітив його в діжці, туго обгорнув рушником і обидва сміливці нишком в темряві до корчми. Гек стояв на варті, а Том увійшов до провулка. Години довгого і тривожного чекання гнітили гека. Ніби його придавила гора. Він уже хотів побачити хоч світло ліхтаря, це злякало б його, але принаймні переконало б, що Том іще живий. Від того часу, коли Том зник, минуло, здається, кілька годин. Очевидно, він знепритомнів. А може, він помер? Може, в нього серце розірвалося від страху та хвилювання? Мимоволі, Гек підходив ближче до провулка, сповнений страху. Боячись, що станеться якась жахлива катастрофа, серце у нього калатало так шалено, що він ледве дихав. Раптом він помітив світло, і Том мало не впав на гека. Тікай, сказав він, тікай, коли хочеш жити. Повторювати не треба було, досить було одного слова. Не встиг Том повторити це слово, як гек уже мчав з швидкістю тридцяти або сорока миль за годину. Хлопці не зупинилися ні разу. Поки не добігли до зруйнованої різниці край містечка. Щойно вони вийшли туди, як почалася буря і ринув дощ. Відхекавшися, Том почав розповідати О, геку, це було жахливо. Я спробував два ключі так легенько, як тільки міг, але вони так жахливо скрипіли, що я майже задихався від страху. Жоден з ключів не хотів повертатися в замку. І ось, сам не помічаючи, що роблю. Я сіпнув за ручку, і двері розчинилися. Вони навіть не були замкнені. Я вскочив у кімнату, зняв рушник і. О, привид Великого Цезаря! Що? Що ти там побачив, Томе? Геку, я майже наступив на руку індійця Джо. Та що ти? Так, він лежав на підлозі і спав, розкинувши руки. І старий пластир наліплений був у нього на оці. Господи, а що ти зробив? Невже він прокинувся? Ні, і не ворухнувся. П'яний, мабуть. Я схопив рушник і навтікача. — От про рушник я ніколи не подумав би, їй богу. Ну, я завжди згадав би, тітка дала б мені перцю, коли б я загубив його. Слухай, Томе, а скриньку ти бачив? Геку, у мене не було часу роздивлятися. Я нічого не бачив, нічого, крім пляшки і бляшаного кухля на підлозі біля Андія Джо. І ще я бачив дві діжки і безліч пляшок у кімнаті. Тепер ти розумієш, який там водиться дух? О який? Спиртний. Мабуть, у всіх корчмах товариства тверезості є така кімната з духом. Як ти думаєш, Геку? Може, воно й так. І хто міг би подумати про таке? Але слухай, Томе, тепер, знаєш, саме час забрати цю скриньку, якщо Індій Джо п'яний. Що ж, спробуй це зробити. Гек затремтів. Е, ні, мабуть, ні. І я думаю, що ні, Геку. Коли індійця тільки одна пляшка, цього мало. Коли б три пляшки, інша річ, він тоді був би досить п'яний, і я зробив би це. Довго вони мовчали, а потім Том сказав Слухай, Геку. Не будемо й пробувати, поки не дізнаємося, що індійця Джо там нема. Його я боюсь. І якщо ми будемо стежити щоночі, ми напевно побачимо колись, як він вийде на вулицю, і тоді ми можемо схопити цю скриньку швидше, ніж блискавка. Гаразд, згода, я буду стежити хоч цілу ніч, щоночі стежитиму, якщо ти зробиш решту справи. Гаразд, зроблю. Все, що тобі треба, це в разі чого тільки побігти на гупер стріт і няпнути в мене під вікном. А коли я міцно спатиму, кинь жменьку піску в вікно, і я зараз же прокинусь. Згода, домовились. А тепер, гаяку, буря вщухла, і я піду додому за дві години почне світати. А ти поки що повертайся й вартуй, добре? Сказав, що вартуватиму Томе. Я вартуватиму. Цілий рік стежитиму за цією корчмою. Удень спатиму, а вночі стоятиму на варті. Оце добре. А де ти думаєш спати? У Бена Роджерса в клуні він мене пускає, і негр його батька, дядько Джек, теж не проганяє мене. Я тягаю воду для дядька Джека, коли він просить, а він завжди дає мені щось поїсти, коли сам не сидить без хліба. Він дуже добрий, негр, Томе. Він любить мене, бо я ніколи не поводжуся так, ніби я вищий за нього. Іноді я сідаю поруч з ним, і ми разом їмо. Але ти, будь ласка, нікому не розказуй про це. Коли дуже голодний, то робиш іноді таке, що й не сниться тобі, коли ти ситий. Гаразд, коли ти мені не потрібний будеш у день, геку, я не чіпатиму тебе, спи. А коли вночі побачиш щонебудь, біжи до мене і нявкай. Далі буде. Ставте свої вподобайки і до зустрічі на каналі Світ Казок.